Серйозна аварія на вулиці Львівській. Ділянку на розі з Абрикосовою заливає стоками. За словами очевидців, на вулицях справжній потоп, який постійно посилюється. Фонтани стоків б'ють з-під землі. Як повідомили в прес-службі «Інфокс» водоканалу, аварія сталася в каналізаційній шахті вночі. Співробітники підприємства працюють над ліквідацією аварії, але терміни завершення ремонту поки назвати не можуть. Для того, аби зупинити стоки, треба спуститися на глибину 9 метрів. На Львовской в самой низшей точке образовалось как бы подтопление канализацией. Коллектор в рабочем состоянии. Сейчас наши аварийные бригады проводят аварийные работы и работы по отводу большого количества сточных вод. Мы предполагаем, что авария в канализационной шахте глубиной, большая там глубина, большой диаметр. Это как бы немножко и сводит к тому, что работы будут продолжительные, не полчаса, не две минуты.